В Україні цього літа в 4 областях підвищилась середня заробітна плата. Так, на Київщині медіана сум, які готові платити роботодавці, становить близько 19 тисяч гривень. Також оклади підвищились у Дніпропетровській, Львівській та Одеській областях. Про це свідчать дані порталу з пошуку роботи Work.ua. Детальніше про це будемо говорити далі. Директор із комунікації сайту з пошуку роботи Work.ua Максим Пилипенко. Пане Максиме, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Вітаю вас також. Доброго ранку. Пане Максиме, розкажіть детальніше про те, як саме змінилися ось зарплатні на Київщині, Дніпропетровщині, Одещині та Львівщині. Так, ви правильно зазначили, що саме в липні було зростання у цих 4 областях. Воно може здаватись незначним, підвищення десь на 500 гривень, десь на 250 гривень. Проте, якщо ми подивимося в розрізі всього року, то ми побачимо, що зростання зарплати відбувається майже щомісяця. І від початку року середня зарплата в Україні зросла з 15 тисяч, як було на початку 2023-го, до 17,5 тисяч, як є от станом на зараз. Тож тенденції позитивні. Пане Максиме, на вашу думку, а з чим пов'язані такі тенденції? Я би виділив два фактори. Перший фактор – це рівень інфляції, який є, і роботодавці індексують зарплати. Другий фактор, який, мабуть, найважливіший, пов'язаний із тим, що ринок праці відновився вже понад 90%, наразі на Work.ua понад 93 тисячі вакансій, і це з врахуванням того, що ми заблокували вакансії від компаній та брендів, які не вийшли з Росії, і попри це також є більше 93 тисячі вакансій. З іншої сторони, те, що ми бачимо, це конкуренція за роботу, вона вже знаходиться на рівні, як було до повномасштабного вторгнення, а то і нижче. І це говорить про дефіцит кадрів. І один із інструментів залучення нових кандидатів – це є рівень зарплати. Тож літо – це такий ще сезон підготовки до високого бізнес-сезону восени. І вірогідно, що роботодавці таким чином роблять більш привабливі умови, фінансові умови для того, щоб залучати працівників. Пане Максиме, а як щодо інших областей України, ось ми говоримо про те, що у 4 із них заробітна плата, середня принаймні, точно зросла. А як щодо інших областей, окрім Київщини, Дніпропетровщини, Одещини та Львівщини? Щодо інших областей, то там зарплата тримається на рівні, як я вже говорив, вона в межах 17 тисяч гривень. Ми проводили нещодавно дослідження зарплат, як змінились зарплати від повномасштабного вторгнення, то бачимо, що найбільший приріст зарплат, частки зарплат, був саме на Західній Україні. Проте ми можемо говорити, що там зарплати вирівнялись із зарплатами, підтягнулись ближче до зарплати у містах-мільйонниках. Пане Максиме, ви зазначили, що зараз дещо спостерігається дефіцит кадрів на певних вакансіях. А можете розповісти, що це за вакансії? Так, переважно це дефіцит, який роботодавці виділяють, то найбільше він для кваліфікованих кадрів. Якщо говорити в межах всієї країни, то це медичні фахівці, це лікарі. Якщо говорити в маркетингу, то це маркетологи, бізнес-аналітики. От такі професії, де потрібні саме кваліфіковані кадри, з ними є нестача. А на яких вакансіях заявок найбільше? Де от є велика конкуренція навпаки? Найбільшу конкуренцію ми спостерігаємо переважно це на посадах, які передбачають віддалену роботу, скажімо так, діджитал-фахівці. Сюди відноситься копірайтер, SMM-менеджер. Також досить велика конкуренція за посади в IT. Це програмісти. Ми бачимо, що саме в IT конкуренція б'є рекорди і вона є найвищою. На вашу думку, з чим це пов'язано? Пов'язано з тим, що, по-перше, віддалена робота,
і можливість працювати віддалено, є більше кандидатів на такі посади. З іншої сторони, якщо говорити про IT, то зараз IT переживає не легкі часи, пов'язані із глобальною рецесією, із ризиками, які є, зокрема, в Україні. І саме через це компанії вдаються до даних кроків, а на ринку вийшло досить багато фахівців, які зараз пошукують роботи. Пане Максиме, яка ситуація у прифронтових регіонах із ринком праці? Ми бачимо, починаючи з весни, в прифронтових регіонах ми бачили високу частку зростання вакансій. Вона зараз не є такою, якщо говорити про центр, то центр вже досяг там 100% відновлення ринку праці. Західна Україна понад 150%, тобто там роботи більше, ніж було до повномасштабного вторгнення. То в прифронтових регіонах на рівні 40-60% ринку праці, але тим не менше, от саме найбільша динаміка відновлення вакансій саме в прифронтових регіонах відбувається, починаючи з весни. І також цікаву тенденцію ми бачимо саме по липню, побачили, що найбільше нових кандидатів вийшло саме у прифронтових регіонах. Десь плюс 10%, десь плюс 7% Харківська, Миколаївська області. І ми бачимо, що люди повертаються, можна зробити висновок, і виходять на ринок праці для того, щоб піднімати економіку областей, відбудовувати. Як зараз ринок праці розподіляється за гендерним і віковим принципом, кого найчастіше шукають роботодавці? Якщо дивитись кількість жінок і чоловіків, то ми бачимо, що жінок дещо більше, на рівні 57%, чоловіків менше. Якщо говорити про вікову категорію, то саме влітку, можливо, це пов'язано із літом, сезоном канікул, то велика частка була це кандидатів у віці до 25 років, молодих кандидатів. Пане Максиме, в нашій розмові ви вже згадали дещо про сезонність. От хочеться у вас дізнатися, як ви зараз оцінюєте ринок праці влітку і чи буде він змінюватися восени, на що чекати? Ми бачимо, що влітку саме відбувається стабільність на ринку праці, позитивна стабільність. Зазвичай літо – це низький бізнес-сезон, коли кількість вакансій зменшується. Проте ми цього року не бачимо суттєвого зменшення, і це можна назвати позитивною стабільністю. Ще це такий період, коли бізнеси накоплюють сили, готуються впроваджувати нові стратегії восени, коли високий бізнес-сезон. І зараз ми бачимо, що поступово йде збільшення кількості вакансій. І от вірогідність є того, що восени кількість вакансій ще підросте, попит на фахівців ще зросте. І для шукачів, для кандидатів це хороші новини, що роботи є, роботи достатньо. Пане Максиме, ми дуже дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Дякуємо за вашу аналітику. Це був Максим Пилипенко, директор з комунікацій сайту з пошуку роботи WorkEA.